зараз у нас працює станція рекуперації. Що ввели ми її вже. 2 роки вона в нас введена в експлуатацію. Так що зараз ми не забруднюємо навколишнє середовище, а всю вуглекислоту, яку колись викидали в атмосферу, зараз ми використовуємо, переробляємо її на станції і в подальшому використовуємо на виробництво. Станцію ми ввели. В станцію було заплачено більше 500 000 євро. Це нововведення стало можливим під керівництвом нашого керівника Трояна Степана Матвійовича.